Відео, яке мені сьогодні потрапило на очі, і воно мене дуже тішить, а особливо реакція на це мене тішить, і та й саме відео. Бо на відео падаючий рашистський вертольот, ну це не може не тішити, погодьтеся. А по-друге, мене дуже тішить реакція диспетчера. Так, там суцільні матюки, якщо діти зараз дивляться, то, будь ласка, дітей від телевізорів. Вуха їм закрити, будь ласка. Вертушка пошла. Алло, диспетчер! Мы падаем, сука! Понял, Вычеркиваем. Понял, вычеркиваем.